Алкоголізм – це є хвороба, від якої людина без алкоголю не може жити. Тобто вона має залежність від алкоголю. І це складність тої хвороби в тому, що алкоголік не може без горілки, а з горілкою йому погано. Це межа, яку він перейшов, що вже, знаєте, як така дорога одна, в могилу. Є такі стани алкоголізму, коли можна вернутися. Але це складна справа. І ще хочу сказати, що жінки, вони скоріше привикають до алкоголю. І жінок тяжче лікувати. Я не знаю, через що це, але це є дослідження лікарів. Я дуже довший час працював у комісії охорони здоров'я у Коломийсько-Чернівецькій єпархії і якраз мав справу з, так мене називали, головний від алкоголіків. Я мав справу якраз із алкозалежними. Я мав дуже багато зустрічей із лікарями. Я, відповідно, ми проводили дуже багато таких всяких конференцій, зустрічей, пояснень. І мені достатньо знайома ця річ, і тому я знаю, про що я кажу. Жіночий алкоголізм лікується складніше. Так же само хочу сказати, що для того, щоб вилікувати людину, яка має залежність, поки вона не усвідомить, що в неї проблеми, ніякі лікування не поможуть. Ніякі. І молитви в тому числі. Ми можемо молитися, це тільки для спонукаючої ласки. Як вчить нас догматика, що Господь Бог діє навіть на грішників, є діє однаково на всіх, які б вони не були, геть пропащі, на них діє спонукаюча ласка, яка зрушує людину до покаяння. На всіх діє спонукаюча ласка. І поки ця людина не відкликнеться на поклик Божий, нічого не поможе. І тяжко вилікувати хворого, який каже, що я здоровий. Бо якщо хворий, то що робимо? Веземо його в лікарню. Він каже, не треба, я здоровий. Так само алкоголік. Він ж не каже, що у нього проблеми. Він каже, а що, я хочу п'ю, не хочу, теж п'ю, а що? Алкоголік від п'яниці якраз тим і відрізняється. Що? П'яниця хоче п'є, хоче не п'є. А алкоголік хоче п'є, не хоче, теж п'є. Так що алкоголізм – це штука, це хвороба. І тут навіть жартувати нема з чим, бо тому що це є хвороба, як хвороба, яка поражає не тільки алкоголіка, а ще й тих, що навколо нього. Тому будемо молитися за ці страшні хвороби, за зцілення.